Робота у прямому ефірі триває. Прямо зараз будемо говорити про ситуацію захворюваністю на кір в Одесі, в Одеському регіоні. З нами Оксана Рокунець-Сорочан, заступник начальника департаменту охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації. Вітаємо вас у студії. Доброго дня. Давайте почнемо з відеоматеріалу на цю тему. Подивимось і почнемо обговорення. Кір набирає оберти. За неповні два місяці поточного року ця недуга вразила вже 3264 особи. Померло від хвороби 8 людей. Такі цифри озвучили в Центрі громадського здоров'я України. Найвищі показники захворюваності в Львівській, Рівненській та Вінницькій областях. Відзначимо, що всього за цю зиму захворіли більше 20 тисяч осіб. Щеплення – єдиний надійний захист від кору, особливо якщо у вашому регіоні зафіксовано спалах захворюваності, зазначають медики. За їхніми словами, найвищі показники захворюваності спостерігаються в регіонах, де низький рівень охоплення плановою вакцинацією. Департамент охорони здоров'я ще раз наголошує про те, що єдиним способом захисту вас та вашої дитини від такого висококонтагіозного захворювання, як кір, є щеплення. На сьогоднішній день щеплення проти кору проходить вакциною КПК. Якщо у вас виникло бажання щепити себе або свою дитину, вам необхідно звернутися до сімейного лікаря, лікаря-педіатра, дати згоду, заповнити відповідні документи та зробити щеплення. Нагадаємо, що всього з 2017 року на кір перехворіли понад 73 тисячі осіб. З них 28 випадків летальні. У 2018 році від кору загинуло 16 осіб. Так, ну чи можемо ми говорити про те, що в Україні епідемія кору, на даний момент 3 тисячі людей захворіли на цю хворобу, це епідемія чи ні? Дякую за запитання. Я би хотіла розпочати з того, що за останній тиждень в Одеській області ми відмічаємо зниження ріста захворюваності на 13%. На даний час у нас з початку року захворіло 590 осіб, із них 352 – це дитини і 238 – це дорослі особи. Якщо говорити в цілому по Україні, то так, за тиждень ми маємо 3446 випадків, а з початку року більше 21 тисячі. Але хочу наголосити ще на тому, що ще 2017 році, 2018 Одеська область входила в п'ятірку тих областей, які щойно звучали, та Львівська, Рівненська, Вінницька область. І ми також лідірували на карті, горіли червоним і говорили про те, що у нас високий ріст захворюваності. Але завдяки всій тій роботі медиків і освітян, і департаменту охорони здоров'я міста, і Одеси, ми на сьогодні день перемогли ріст захворюваності, можемо говорити про добрі і позитивні результати. На сьогодні це 590 випадків, а для порівняння Львівщина має 3446 випадків. Епідемії нема зараз в Україні. Про те, що це епідемія чи ні, це ріст захворюваності. Епідемію ми не можемо з вами робити висновок про епідемію. Це робить заключення Міністерства охорони здоров'я, фахівці в даному напрямку, вони аналізують ріст захворюваності за останні декілька років по Україні взагалі, і тільки після цього може зробити висновок, це є епідемією чи ні. Але з точки зору на нашому рівні, ми можемо сказати, що ми прослідковуємо чіткий ріст захворюваності, не говоримо про епідемію як таку. Ну і взаємозв'язок між людьми, які щеплені, дітьми, зокрема, і не щепленими. Прямий взаємозв'язок. Ми, аналізуючи навіть нещодавний спалах кору в селі Шевченково Кілійського району, у нас діти хворіли не щеплені. В одній родині троє дітей, одна дитина була щеплена одною дозою, і двоє дітей взагалі не були щеплені. То діти, які не були щеплені взагалі, захворіли і хворіли, а дитина, яка була однодозово щеплена, вона навіть не захворіла. Хоча ми знаємо, що захворювання таке, як кір, воно висококонтагіозне, і 90% людина, яка була в контакті з хворою людиною, вона захворіє. Тобто вам яскравий приклад із нашого життя, із життя Одеської області, про те, що діти не щеплені, не хворіють. Щеплені хворіють, а не щеплені не хворіють. Або навіть якщо вони захворіють, то сам перебіг захворювання буде, скажімо так, протікати в легкій формі і не буде мати таких негативних наслідків, які ми очікували і мали в минулому році. Розкажіть про випадок із дитиною, яка знаходилася у реанімації у важкому стані. Все нормально?
у Кілійському районі? На сьогоднішній день я можу сказати, що спалах кору в Кілійському районі селі Шевченково повністю локалізований. На сьогоднішній день хворих немає. Людей, які перебувають на амбулаторному лікуванні або стаціонарному, їх немає. Всього у нас перехворіло 120 людей під час цього спалаху, із них 116 дітей. Хочу подякувати від Департаменту охорони здоров'я медикам, які, скажімо так, небайдужі медики, які самі виявили своє бажання. І щоденно у нас були розгорнуті стаціонари на дому, і більше 120 людей були щоденно оглянуті. Угу. Це дуже великі зусилля і дуже велика, скажімо так, нагрузка була на наших медичних працівників. Але люди оглядалися, їм проводились корекції медичного лікування, лікарських засобами. І перше, що це дало, те, що в них не було ускладнень, і тільки 11 людей з 120 у нас перебували на стаціонарному лікуванні. Решта ми змогли лікувати в домашніх умовах, розгорнутих стаціонарах на дому. Тому Кілійський район один із яскравих прикладів, що коли виникає, скажімо так, спалах кору, і медики, і освітяни, і люди небайдужі об'єднуються заради досягнення однієї мети – це зупинити розповсюдження захворюваності далі. Найпоширеніші аргументи, за якими люди відмовляються і щеплювати і дітей, і самих себе також? Ну, якщо говорити про релігійне підґрунтя, якщо мати на увазі, наприклад, ситуацію, ну, якщо говорити конкретно про даний випадок, да, то ці люди, аналізуючи по епідрозслідуванню, ми встановили, що люди, які захворіли, вони всі були однієї общини релігійної. Я не можу сказати, що вони по релігійним переконанням чи іншим. У нас в медичних амбулаторних картах були відмови, в тому числі по релігійним переконанням, в тому числі були і просто відмови у зв'язку з недовірою, у зв'язку там з особистими якимось моментами батьківським. Тобто тут питання відмови многогранні. Ми хочу відмітити ще такий маленький елемент в тому, що коли почався спалах кору в Кілійському районі, то завдяки активній роботі медики навіть умовили, і ми прищепили і дітей, і дорослих. У нас було щеплено там близько 224 дітей і 140 дорослих. Тобто 364 особи, маючи відмову в амбулаторній карті, таки пройшли щеплення проти кору. Це також давайте дитя. ще раз один одному нагадаємо, як берегтись від недуги і які засоби профілактики. Ну, єдиним захистом від даної недуги це є щеплення вакциною КПК. На сьогоднішній день в Одеській області має 49 тисяч доз. Ми отримали 19 числа 23 тисячі доз міністерства додатково. На сьогоднішній день ми забезпечені вакциною. І закликаю вас, ваших близьких, друзів і знайомих, які на сьогоднішній день не провели щеплення собі чи своїм дітям з тих чи інших причин, все-таки зробити щеплення. І якщо, скажімо так, батьки, які вкрай переживають за своїх дітей, вони можуть зробити щеплення в лікувальних закладах. Для цього потрібно звернутися з бажанням щепити дитину, і в умовах стаціонару ваша дитина буде щеплена під наглядом медичних працівників. Тобто тут вже такий момент. На сьогоднішній день якщо говорити про спалах, то він спадає чи ні? Спалах який саме? Ну, епідемії кору. Не епідемії, а ну, кору. У нас 590 випадків за цей рік поточний. Це вважається на фоні других областей. Я вже називала цифри, це 3 тисячі, тисячу. То я вважаю, що у нас спалах росту захворюваності на кір немає. Да, у нас є випадки одинокі рост захворюваності. Ну, це за... Скажемо, це не критичне, ми вже мали складнуші ситуації, ми з цим справляємося, все у нас добре. Ну, я про те, щоб не хвилюватись. Ні. Дякуємо вам. Треба щепитися і взагалі не будете хвилюватися. Оксана Руконець-Ручан, заступник начальника департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА, була у нас в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Вікторія Ортіс. Після новин авторський проєкт «Ні слово про політику». 18:10, повернемось в студію.